чудову поетку, яку всі знають просто Мідна. Доброго вечора. По-перше, хочу дуже подякувати Ленці за такий фестиваль, тому що завдяки йому, це правда, дійсно, я відкрила для себе Сковороду. Тобто я зрозуміла, будучи там, що він мені дуже близький. І те, що я живу біля вулиці імені Сковороди у Києві, і те, що поряд зі мною стоїть пам'ятник йому, це вже стало для мене, отримало для мене якийсь ще особливий додатковий зміст. Нічого дарма в житті не відбувається, і думаю, що це моє відкриття точно ще наповнить мене чимось новим, якимись відкриттями внутрішніми. Моя поезія. Коли покидають нові знайомі, тиха зеленава річка повертає загублений човен. Коротке прощання відбувається у тумані холодного ранку, випадковою прорізю темних вершин. У тобі мерехтить життя сотнями відчуттів і незатишно від їх комбінацій. Вперше за тиждень густого тепла так лякає реальність. Квартирка навпроти заграє з байдужим вітром, скрипить і гупає, імітуючи голоси повної чаші. Це було у минулому. Вітер гуляє тепер неживими кімнатами, гіркою порожньо. Туга сердечна в'язка і німа поволі стікає з обіднього столу у вітальні. Густими краплями замащена підлога, ступити нікуди. Пальці липнуть до паркету і годі відмити. Коли я стою на колінах, тиха зеленава річка підступає до спорожнілого дому. Шелестить і хлюпає у поріг із піщаного каменю, яким бавилася в юності. Проникає всередину крізь щілини, омиває тугу з ніг моїх, наповнює кімнати свіжістю гір. Наша розмова з нею триває вічність, не сполохнувши стрілки годинника ні на мить. Загублений човен гойдається у моїй спальні, виколисує новий день у ритмі серця. Листя падало, білим заливало повітряні мішки, стиглі кукурудзяні кольори наповнювали сантиметри землі під колесами велосипедів. Так бути не може, сьогодні чи завтра їх вже не буде, цих пізньоосінніх силуетів. Що буде натомість? Небесна прозорість і гострість кожного вимовленого слова. Якби не ділили ми дні на будні та вихідні, небо не має приймальні. Воно завжди горить неспалене, блідо-жовте листя під поділою на пагорбі, монументальною трохи і відчутно сумною. Так багато студентів, що ніколи не навчалося і не навчилося тут, за стінами великої школи, бути собою. Хто винен у цьому, вона не збагне, чути відмовляється, говорити не хоче про те, що винуватить час із його вічним прицепом сумнівно притаманних властивостей. Що ми знаємо про час? Що знає про час будинок, покликаний формувати відмінні ознаки цілих поколінь? Бажано інтелектуальні, часом революційні. Не кажіть нікому про ці монологи. Колиска учених не претендує на вчену ступінь. Вона просто втомлена і мудра, як запалений листок у моїх руках, що згасне раніше, ніж тліюче полум'я добереться до пальців, швидше, ніж міг би, знаючи природу речей, ніж охопиться вічним сумом небо з літаками на захід, чорна земля, яку топтатимуть інші, поки ти заглядатимеш в англійські парки і німецькі бібліотеки, шукатимеш, із ким поговорити про час рідною мовою. У білому далеко не зайдеш, коли душа твоя темна і проглядає
крізь білосніжні завіси. Та маючи світло всередині, у чорному знаходиш спокій, темноту, яка виношує відповіді, огортає турботою і зрощує нове життя. Торкаєшся свитки мандрівного філософа, жениш себе в обійми живого Бога і не питаєш, білі або чорні смуги ведуть до істини, бо чорних більше і відповідь очевидна. Хрестителі живуть над мостами Лівобережжя. Випадкова прогулянка перетворюється на таїнство. Зриваються облиски розбуджених водоспадом святих, злива у місті. Ти ніколи не готовий до цього, впевнений у своїй непричетності. Без плаща у дорозі, сам за себе клята відповідальність. Там, де зустрічаються береги, і бути розп'ятим за віру. Світле воскресіння не дароване жодному, окрім першого, але з хрестителем у серці можеш міцніше за мости поєднувати тих, які цієї години твоєї посвяти ховаються від дощу у квартирах із видом на храми. Церква помирає. Він зупинив сонце, і поки спав Ватикан, домовився з Богом. Церква у Європі помирає, залишає сліди парафіну, краплі святої крові на рясі у каменях Сваровське. Хто має заміну, той давно не бачить оригінал. Просто проходить повз. Життєва пісня не вимагає жодних посередників, жодних замінників, так само, як твоя блаженність. Бог викликає тебе на розмову. Один на один. Збирайся нарешті з думками. Хтось просить у Бога велосипед, а хтось краде його на парковці та вимолює прощення. І безкінечна, як обірваний хайнал, драбина каяття. Іванові. Хто має крила, той не питає, чи можна літати. Говориш синові, якого ніколи не мав. А гори димлять, і вітер носить долиною білих птахів чорні ознаки. Присмак полину, запах перестиглих груш і звуки млості. Велич твоя навертає сльози. Один шанс на мільйони пізнати в натовпі буденної сірості твоє продовження, повірити очам своїм. Лише секунда, що містить вічність, і може загинути у мить народження або розгорнутися у переливах цілого земного життя. Ніколи не знала тебе, завжди шукала тебе, у захопленні гіркою мудрістю і чистим образом пророка. Не існує часу і простору, особливо між тими, хто зустрічається на переправі. Б'ють дзвони,
Чуй, кроки, як зватимуть тебе, коли виринеш знову із плоті та крові. Я буду плакати від щастя і годувати білих птахів кожного разу, як пролітатимуть над нашим з тобою раєм. Дякую. Власне,